Выступает красиво. Машенька очаровательно. Пожалуйста, можно. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, бо стрия... Щось я забула. Не хвилюйся, нічого. Вспоминай. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, бо летять не наче пух. Галя, Петрик. Галя, Петрик і Кіндрат. Годі ледарі вам спать. І побігли до санчат. Галя, Петрик. Галя, Петрик і Кіндрат. Всі летять згори щодуху, щоб спіймати білу муху. Всі летять згори щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Ура! Браво! Аплодисменты, Маша, похлопайте тоже себе. О, и Орешка хлопает тоже. Браво, отлично, молодцы. Все, приз был заслуженный, это четко.